Ще одну дорогу на Дніпропетровщині тестують водії. 15 раритетних автівок проїхалися оновленим шляхом М-30. Він поєднав дві траси міжнародного значення. Загальна протяжність магістралі – 1400 кілометрів. Траса пролягає через 8 областей та єднає країну зі сходу до заходу. На Дніпропетровщині пролягає найбільша ділянка – майже 300 кілометрів. Бачила автопробіг наша Марія Трибушенко. Дніпрянин Валерій Гамануха реставрує автомобілі вже понад чверть століття. У його колекції 15 ретроавто. На автопробіг чоловік приїхав на своїй улюбленій автівці. Ця модель дуже рідкісна, розповідає власник. Запорожець 965, це 61-го року випуску, як було випущено 800 штук. Це йде під номером 870. Їх залишилось в Україні таких, мабуть, штуки 4. Автопробіг від скульптури «Бик», яка на 186-му кілометрі колишньої траси міжнародного значення Знам'янка і Зварине. Учасники проїхалися до села Пашина-Балка, подолавши 10 кілометрів. До ралі долучилися 15 автівок, усі – марки «Запорожець». Завжди цікаво проїхатися на ретроавтомобілі по нашим дорогам. Радують, звісно, хороші дороги – це завжди добре. Довжина траси на Дніпропетровщині – майже 300 кілометрів. Це найбільша ділянка автомагістралі Єдності. У нас три ділянки траси М-04, яка вже сьогодні стала трасою М-30, то є постанова Кабінету міністрів для цього. Вона йде від границі Кіровоградської області до міста Дніпра. Це саме ця ділянка. Потім вона йде від міста Дніпра до Павлограда. Зараз у нас там йдуть ремонтні роботи. І потім міста Павлограда до границі з Донецької області. Повний маршрут автомагістралі М-30 об'єднав дві дороги міжнародного значення – М-12 Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка та М-04 Знам'янка-Луганське-Зварине. Загальна довжина траси – 1400 кілометрів. Ми проїхались по всім ділянкам всієї країни і повсюди виконуються роботи. Десь вже завершили роботи, десь виконуються, десь починаються роботи, десь закінчується проєктування. І ця дорога буде… З'єднає країну, зшиє країну зі сходу на захід. Після того, як водії випробували відремонтовану трасу, поділилися враженнями. Якщо б стояв стакан води, то вода б не розплескалася. У нас, кстати, є такі соревнования, коли ми проводимо ретро-ралі, поставити стакан води і не розплескати його, доїхати акуратно. Ну, тут з цим справиться може будь-який водій. Проїхатися оновленою дорогою Єдності можна буде вже 24 серпня. Траса М-30 об'єднає найбільші міста західної, центральної та східної частини України. Відкриття до 30-ї річниці незалежності. Марія Трибушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».